у Луцьку, наприклад, 1848 гривень, а в нас ще був до Нового року 1241 гривень. Тобто, думайте, 600 гривень за гігакалорію. При виробництві реалізації 400 тисяч гігакалорій – це 200 мільйонів лише один опалювальний період різниці. Уже багато років в Хмельницькому найнижчий для населення тариф на тепло. Директор комунального підприємства каже, це далеко не випадковість. Переконує, першість тримаємо завдяки вкладенням. Міські мережі постійно оновлюють, втрати мінімізують, виграші залишаються всім. Якщо собівартість знижується нашої продукції, це гігакалорія, то відповідно і для наших споживачів тариф теж один з найнижчих на Україні. От я вже 10 років, і так ми тримаємо цю планку. Котельня на водопровідній 48 – не перша модернізована на підприємстві. Директор каже, зважаючи на вік, її думали демонтовувати. Наразі ж відкривають із особливою гордістю, адже всередині все, як кажуть, з голочки. Ми міняємо начинку котлів, от поміняли пальники, замінили газове обладнання. Повністю систему автоматики замінили, комп'ютеризували робоче місце оператора котельні. Крім того, змінили насосний парк потужностей, кажуть, тепер вистачатиме на кілометри. Дана котельня подаватиме гарячу воду та тепло до 4 дитсадків, шкіл та 76 будинків обласного центру. А в майбутньому забезпечуватиме комунальними благами льодовиковий палац та палац спорту. Міський голова каже, загалом цьогоріч на модернізацію міських тепломереж із бюджету витратили близько 40 мільйонів гривень. Це реконструкція котелень, заміна мереж, модернізація діючих котелень, застосування системи децентралізації подачі гарячої води, максимальна автоматизація котелень і подачі гарячої води. Завдяки вкладенням із міського бюджету ось таких сучасних котелень лише у 2019-му побільшало на 5 одиниць. Для теплокомуненерго ця є четвертою і найдорожчою. Ця котельня на водопровідній 48, вона, скажімо так, отримала найбільшу модернізацію, найбільше фінансового ресурсу. Все, що ми тут зробили, вартувало десь 5,5 мільйонів гривень. Понад 4 мільйони гривень – це кошти міського бюджету, решта – це кошти безпосередньо підприємства. Власне, вкладати в осучаснення тепломереж у місті планують і надалі після завершення чергового опалювального сезону. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.